Управлінню Тернопільської єпархії Української православної церкви Московського патріархату повернули право постійного користування земельною ділянкою площею понад пів гектара на вулиці Коновальця, 1. Там знаходиться кафедральний собор Віри, Надії, Любові і матері їх Софії УПЦ МП. Таке рішення прийняв Тернопільський господарський суд. Справу розглядали майже рік. Про це розповів суддя Іван Шумський. 22 грудня 23-го року було винесено рішення в даній справі під суддею, під головуванням судді Андрусик. Предметом розгляду даної справи була законність рішення, я зачитаю, позачергової 24-ї сесії Тернопільської міської ради від 17.04.23 року про припинення управління Тернопільської єпархії Української православної церкви право постійного користування земельною ділянкою за адресою по вулиці Євгена Коновальця, 1 у місті Тернополі. Згаданим рішенням даний акт Тернопільської міської ради було визнано недійсним. Нагадаю, 17 квітня цього року 40 депутатів міськради одноголосно підтримали рішення припинити право постійного користування земельною ділянкою управлінню Тернопільської єпархії УПЦ МП. На рішення міської ради про припинення права постійного користування землею церква подала позов до суду. Ми звернулися за коментарем до управління Тернопільської єпархії УПЦ МП. Секретар Тернопільської єпархії Української православної церкви отець Степан Балан повідомив, що наразі не коментуватиме ситуацію, бо рішення суду ще не вступило в дію. У міськраді коментувати ситуацію на камеру відмовилися. Водночас зазначили, подаватимуть апеляцію на рішення господарського суду. У частині другій нової редакції статті 149 Земельного кодексу йдеться, що вилучення земельних ділянок здійснюється за письмовою згодою землекористувачів, а в разі незгоди – через суд.